Новорічні ялинки у Чернівцях. Де і за яку ціну їх можна купити? Який попит на продаж ялинок цього року? Чи є дозвіл на торгівлю? Як утилізувати ялинку після Нового року? Зараз все розкажемо. Василь Іванчук продає від 10 до 25 ялинок за день. Торгує вже понад 7 років, тому знає, як пропонувати свій товар. Все нормально, все стабільно, ялинка йде так, як має бути. Стараємося більш-менш ціни тримати тогорічні, позатогорічні, від 400 гривень до 1000 гривень, 1200 гривень, як яка. Метрова там за 200-250 так. Є лісгосп, ви виписуєте у лісгоспі, все по накладних, вони виписують вам накладні, виписують ялинки, ви приїжджаєте до них, платите определену суму коштів і купуйте у них ялинку разом з документом, з усім. Для того, щоб торгувати, ви маєте підприємця там першої чи другої групи і тут торгуйте, все. Платите тут за оренду плату 100 гривень день і будь ласка. У Світлани Атаманюк торгівля не дуже. Продає ялинки другий день. Каже, покупців немає. Того року набагато краще було. Ішли люди, питали, знаєте, от такі малесенькі, отакі малесенькі ялиночки. Не беруть на кладбище, тут дуже було на розхват, ви розумієте? А цього року ні, вже так йдуть, просто навіть не питаються. Отака 100-150 гривень, така ялиночка, така маленька 50 гривень, там більше по 300 гривень. То вже як приходить бабуся, то вже старається її догодити, чи на тій гілочці, чи що, гілочка, наприклад, і 5 гривень, і 10 гривень, і 15, і 20, аби вже не відходили, вже не буде як є. У лісництві описуємо гілки. Це нема так, щоб ми йшли браконьєри. Ми у лісництві писуємо по документах, все так, як має бути, і з гілочок складаємо ялинки. Ми запитали у чернівчан, які ялинці надають перевагу та чи планують прикрашати цього року. Символ, свята, запах. Я би купляла штучно, щоб вже стояла на роки. Но в моїй родині полюбляють запах природньої ялинки, того ми зазвичай купляємо маленьку, але живу. Живим гілочкам. А чому? Зробили композицію, у нас буде. Мені шкода, що їх зрізують. Живим, зібрану. Так, просто для краси. Не всі чернівчани знають, що ялинки потрібно правильно утилізовувати. Декілька років тому була така ситуація, що деякі смітники біля мого будинку там була пожежа, і ми разом з сусідами намагалися її погасити. На щастя, тоді був сніг. Але ми от чекали саме приїзду бригади пожежників, і причиною цього запалення вогню були саме ялинки, які були розміщені біля смітника, а не правильно утилізовані. Екоактивісти кажуть, ялинка – це органічні відходи, які можуть перероблятися у необхідні палива та підручні матеріали. Буде надано список місць, де ви можете це зробити, де будуть розміщені контейнери, і в певний час можна буде туди принести живу ялинку після того, як вона вже подарувала вам свято. В першу чергу зняти всі прикраси, дроти, все, що не є органічним. Зазвичай з них будуть виготовляти щепу, тобто дрібнити їх на частинки, і потім вони будуть використовуватись як паливні блоки або як органіка для підживлення далі якихось зелених насаджень, або навіть їх можна буде використовувати у вазонах. Адреси розміщення контейнерів, призначених для збору використаних новорічних ялинок, можна дізнатись на офіційних фейсбук-сторінках ТОВ «Макс Клін Сіті» та ТОВ «Укрторресурси Буковина». Євген Василюк, Олександр Олюнін, чернівецький репортер, телеканал С4.